Слава Україні! На Херсонщині окупанти усвідомили, що вскочили у законодавчу пастку із псевдореферендумом та включенням області до складу Росії. І поки колаборанти від фейкової влади вишукують способи узаконити незаконно, на вулицях тимчасово окупованого Херсону з'являються українські прапори, як свідчення того, що населення не сприймає нав'язані ворогам символи, владу, спосіб життя. По Миколаївщині ворог продовжував гатити артилерійським та ракетно-залповим вогнем, вражаючи об'єкти промисловості, міської та приміської інфраструктури. Ворог в тому числі здійснює психологічний тиск на мирних мешканців населених пунктів, намагаючись їх змусити прийняти руський мир замість страху перед обстрілами. Але нашими ракетно-артилерійськими підрозділами і авіацією протягом доби нанесено понад 100 ударів по позиціях ворога. Загальні втрати склали 57 рушистів, 6 одиниць броньованої техніки та 3 автомобільної техніки. На Одещині ворог продовжує розхитувати ситуацію навколо прокладання сухопутного коридору від Криму до Придністров'я, втягування наявних невизнаних республіці військових сил у війну з Заходу та іншими фейками-жахачками щодо скупчення в регіоні націоналістичних підрозділів. Корабельне угрупування в Чорному морі складає 4 кораблі і 2 підводних човни, що несуть понад 30 крилатих ракет типу «Калібр». Тож загроза ракетних ударів як по півдню, так і по всій території України залишається актуальною. Не піддавайтеся паніці, дійте впевнено і виважено за сигналами тривог, дотримуйтесь норм та обмежень, встановлених у закритих для відвідування районах. Не наражайте себе на небезпеку на підготовлених до протидесантної оборони ділянках узбережжя. Перевіряйте отриману інформацію, довіряйте тільки достовірним джерелам, і перемога буде за нами.